Ну, а нині з нами має бути на зв'язку Ольга Стефанишина, народна депутатка фракція «Голосу». Пані Ольго, вітаємо вас. Доброго здоров'я зичимо. Добрий вечір. Пані Ольго, дякую передусім, що доєдналися. Скажіть, будь ласка, ви особисто і ваша фракція підтримувала звільнення Бессараба? І якщо говорити про обурення частини народних обранців, які вони висловлювали, мовляв, депутата, даруйте, міністра немає, ми б хотіли почути звіту, як мінімум міністра. Ну і в такій ситуації, як робити, що чинити, адже Верховна Рада відповідальна, так, за призначення уряду, ну і, власне, міністрів. Прошу, ваші думки. Відповідальні за всі кадрові рішення, а також їх провали, сьогодні монобільшість, і це партія «Слуга народу». Ми, як опозиція, не голосуємо за кадрові рішення, оскільки ми не можемо брати на себе відповідальність за ті процеси, які сьогодні відбуваються в державі, так само, як і не голосували ми за пана Степанова, який все провалив, але вимагаємо його звільнення і всіх інших міністрів. Угу. До речі, щодо можливих певних кадрових змін, багато запитують в народних обранців колеги журналісти і в спікера парламенту цікавилися. Він каже, ну немає подання, значить немає кадрових змін, будемо визначатися, голосувати. Скажіть, будь ласка, за вашими думками, які б кадрові зміни мали відбутися у кабінеті міністрів? Позиція «Голосу» стосовно Степанова відома абсолютно, ви артикулюєте повсякчас, а ось щодо інших можливо міністрів, кого варто було б змінити, кого призначити? Так, у нас позиція є ще по двох міністрах. Це міністр оборони та міністр внутрішніх справ пан Аваков. Ми чітко кажемо, що також ці міністри мають покинути кабінет міністрів. Яка аргументація, чому саме вони? Я думаю, що по пану Авакову багато хто розуміє, чому, оскільки ця людина вже 7 років, якщо не помиляюся, при владі, а ми бачимо, що відбувається в нашій національній поліції. Ну, ескалація цієї ситуації відбувалася ще кілька місяців тому, коли ми бачили, ми пам'ятаємо ті насильницькі дії, які ведуться сьогодні всередині національної поліції, і те, що національна поліція робить з протестантами. До речі, вчора знову в нас були мітинги і там просто били людей. Тому я думаю, що до роботи національної поліції багато в кого є питання. При цьому пан Аваков, я повторюся, багато років вже при владі, і нічого позитивного ми не бачимо. Що стосується міністра оборони, ви його теж зазначили, які до нього претензії маєте? Ну, у нас також є претензії до цього міністра стосовно невиконання його обов'язків, неефективної по суті роботи. У нас майже всі міністри – це міністри, які неефективно виконують свою роботу, що призводить до значних наслідків для українців. Ну, моя особиста позиція щодо пана Степанова стосується саме його неспроможності протидіяти COVID-19 в першу чергу. Пані Ольга, що стосується пана Степанова, то ми повсякчас чуємо від міністра заклики, що гідну заробітну платню мають отримати працівники сфери охорони здоров'я. Він так само не підтримував бюджет, який був запропонований урядом. Ну і вимагав значно більшого фінансування. Тут нібито це можна розглядати як, ну, вболівання за царину охорони здоров'я. Натомість ви дещо так критично ставитеся до пана Степанова. І, до речі, щодо ухваленого бюджету і закладеної суми все-таки на Міністерство охорони здоров'я, як би ви прокоментували? Ну, перше, про пана Степанова хочу сказати, що говорити – це не мішки тягати, знаєте, як кажуть. Тому все, що він говорить, це абсолютний популізм. Він член Кабінету міністрів України. Я трошечки поясню, як відбувається бюджетний процес. До першого читання формує проєкт бюджету Кабінет міністрів. І це той орган, який робить розрахунки. Пан Степанов – член Кабінету міністрів. Він мав вести перемовини з Міністерством фінансів для того, щоб в бюджеті були кошти, в тому числі на зарплати медиків. Він цього не робив, а він просто сказав демонстративно, що я не погоджуюсь. Але в мене питання, що він зробив для того, щоб ці кошти були. Потім в парламенті ми вже, в Комітеті здоров'я нації, я особисто подавала ці правки,
щоб фінансування збільшили. Далі Верховна Рада дала доручення між першим і другим читанням Кабінету міністрів ці кошти знайти. І ви знаєте, пан Степанов не був на жодному комітеті і на жодній нараді стосовно того, як збільшити ці видатки. Він просто відео знімає на Ютубі про те, що це треба зробити. Але робота міністра – це не відео знімати, а робити реальну роботу. Він нічого не зробив для того, щоб підвищити зарплати медиків і підвищити видатки на медицину. Тому, знаєте, вибачте, це популізм. Так, ми не голосували також за цей бюджет, звичайно, і одна з причин – це система охорони здоров'я, не дофінансована. Зрозуміло. Пані Ольго, я ось вже тривалий час під час етерів використовую таке словосполучення, як міністр оборони здоров'я України. Ну і напевно, що в нинішніх ситуаціях саме таким мав би бути міністр або міністерка. Ну, натомість ми маємо перебування пана Степанова при посаді. Разом з тим, сьогодні медики вийшли на мітинг, всеукраїнська акція, зібралися і на Майдані Незалежності, і, якщо я не помиляюся, в інших містах анонсували акцію у Львові, вимагають, звичайно, передусім і фінансової підтримки. Скажіть, будь ласка, ось, чи варто їм розраховувати, що буде якось змінена, скоригована їхня зарплатня з огляду на ті цифри, які були закладені в бюджеті? І, до речі, стартував флешмоб під назвою «Врятуй лікаря», під таким хештегом публікують короткі відеозвернення, і там, власне, медики розповідають про свої проблеми. Я дуже підтримую медиків, і я неодноразово говорила і тут в стінах парламенту, і на робочих зустрічах про те, що цей бюджет, він дійсно не враховує інтереси медиків, і потрібно його підвищувати мінімум в 2 рази. Я думаю, що через те, що в нас такий міністр, який не робить свою роботу, дуже важко буде підвищити цей бюджет. Тому в першу чергу ми маємо замінити ключового міністра, який би відстоював права медиків. І потім, я думаю, ми би могли переглядати бюджет протягом року і знаходити туди додаткові кошти. Але, звичайно, медики сьогодні в жалюгідній ситуації знаходяться. І не лише мова про зарплати, а і про соціальні виплати, про які ми голосували в парламенті стосовно страхування медиків. Ця частина також не виконується виконавчою владою. Я особисто знаю медиків, зокрема Ігор Гайда, син померлого Олега Гайди з Черкас, який не може отримати допомогу від держави. Тобто ці принизливі історії, звичайно, вони наштовхують медиків на те, щоб протестувати і бути почутими. Я їх дуже добре розумію. Пані Ольго, дякую за коментарі. Ольга Стефанишина, народна депутатка, фракція «Голос», була з нами на зв'язку.